з Київ, і можливо вона дасть нам кілька порад, як наступного року зробити краще. Марія Крючок, вітаємо. Добрий день. Я насправді дуже хвилююся, і я в роздумах, чи можна дивитися в тату. Насправді ні. От, але я так, я confident paper, якщо дозволите. Всім привіт! Мене звати Марія. І я один зі співорганізаторів тату в Києві. Насправді тут таке було представлено широке. І я так само, як кожен з вас, займаюся пошуком себе. І знайти себе набагато простіше, коли ти знаєш про різноманітність світу і дивишся, куди рухається цей світ. Завтра, післязавтра і в принципі. Але серед всіх цих пошуків є деякі речі в моєму житті, які старі, які я дуже люблю. І одна з них — це TEDx Київ. Це я називаю її своєю другою родиною. Це абсолютно божевільні люди, з якими ми творимо приблизно такі самі божевільні речі. От, ми разом займаємося TEDом, як ми це називаємо, і, в принципі, закликаємо цим займатися всіх інших. Внимание, вопрос. Хто знає, що таке TED? Клас. Для тих, хто не знає, я трошки розкажу. TED розшифровується як Technology, Entertainment and Design. Технології, розваги і дизайн. Це наприкінці минулого століття в США зібрались на таку цікаву конференцію дуже різні люди, які тоді, в 1984 році, презентували перший компакт-диск. Це був Philips і Sony, перший Macintosh Apple-овський. Тобто, загалом, такі досить прогресивні люди. Після того трапилось так, що вони вирішили робити цю конференцію щорічно, для того, щоб розуміти, а куди рухається світ, ділитися різними інсайтами з різних галузей, оскільки там були люди не лише там з технічної, якогось технічного бекграунду, да, з технічною освітою. І це призвело до того, що вони вирішили, що цим треба ділитися. Вони створили, вони записували всі свої відео, які сьогодні можна переглянути на TED.com. І ця конференція стала щорічною. Вона відбувається переважно в Ванкувері щороку. І, до речі, друга цього року вперше, здається, буде в Танзанії влітку, в серпні. Якщо комусь цікаво, подивіться обов'язково. І внаслідок цього вони вирішили, а давайте ми будемо робити, спробувати поширювати цей формат і в інших країнах. І вони зробили трошки інший варіант цієї ліцензії – TEDx. Да, оцей, власне, X, який ви бачите на мені, це ліцензія незалежна, але яка відповідає певним вимогам TED-у. І це можливість долучатися до цього маленьким містам, містечкам, в принципі, в будь-якій частині світу. І що відбулося потім? Потім, в 2008 році, зібралася команда прогресивних киян і створили TEDx Київ. Ми, в принципі, є одним з найстарших. Старша – це не організація, це ініціатива в Україні, хто цим займається. Ну, ми цим займаємося. І так само, як і, в принципі, всюди, ми в TEDx Київ віримо в те, що ідеї варті поширення. Я розкажу, що я попала в команду дуже випадково як волонтер. Я була студенткою, я прийшла туди, там спікери і організатори говорили такі страшні слова, як місія, візія, півот. І це було так фантастично, надихаюче, взагалі не зрозуміло, але мені дуже сподобалося. І в якийсь момент я зрозуміла, що я вже третій рік там, мені подобається, і, в принципі, дуже багато змінилося в моєму житті. І я тоді зрозуміла одну класну штуку. Якщо ти потрапляєш в середовище, там працюєш і тобі подобається, ти, власне, знайшов якийсь свій внутрішню навігацію, яка дозволяє тобі впевнено рухатися вперед і рости далі більше, краще. І дуже класно, коли ти можеш лишитися в цьому середовищі, але ще класніше, якщо ти можеш до нього повертатися і повертатися. TED для мене є дуже важливою подією в житті, тому що коли я осягнула масштабність, я зрозуміла, що TEDx Київ, в принципі, відкриває світ для України. Ну, так вийшло, да? Чому так вийшло? Тому що Україна — це досить закрита країна, була тривалий час, і наслідки цього ми можемо спостерігати сьогодні.
ми така собі людина в футлярі, але ми вже знаємо, що так не можна. І треба бути відкритим, треба дивитися, що відбувається, треба брати найкращі практики, треба їх використовувати тут, адаптовувати, локалізовувати, використовувати існуючий досвід, а не заново вигадувати велосипед. На кожному мотиваційному тренінгу вам кажуть, обов'язково поїдьте за кордон, розширити свою зону комфорту. Я теж так скажу, обов'язково поїдьте за кордон, розширити свою зону комфорту. Все, тепер я можу сказати, що я теж мотиваційна терапевтка, дякую. Але це насправді було про наступну історію. Я побувала близько в 23 країнах світу, переважно Європа, трошки Азії, трошки Африки. І так, ми дійсно більше схожі на Європу, вона нам ближче до, ну, по цінності, по духу. От. Але коли я дивлюся те з усього світу, причому з усього світу, це може бути маленьке містечко, село навіть в Африці, і або велике місто в Австралії, наприклад, Сідней. Я слухаю про те, як в Африці вигадують нові технології для перетворення соленої води в питну, а в Індії, як використовують хмарні технології для дітей в маленьких селищах, аби вони могли спілкуватися з бабушками з Великої Британії, які вчать їх справжньої англійській мові. І я слухаю український ТЕД, куди ми привозимо, наприклад, наших українських насправді дослідників, які за кордоном займаються нейропрограмуванням. Але складність завжди полягає в тому, щоб знайти цю історію. І за останній рік я не виїжджала за кордон, так трапилось. І для мене це була така неймовірна ломка, тому що я дуже люблю подорожувати. Але я подорожувала дуже багато країною. Я була, крім там улюблених Одеси і Львова, в Харкові, я була в Тернополі, я була в Кривому Розі, я була в Краматорську, Слов'янську, але найбільше мені запам'яталася історія з села Стара Царичанка. Це Одеська область. Там я познайомилася в школі з дітками 9-10 класу, і я їм задала три питання. Як вас звуть, і ваш улюблений предмет в школі, і ким ви хочете стати, ким можете стати. І для мене було відкриття, коли діти почали казати, я хочу бути машиністом, я хочу бути перукарем, я хочу бути кухарем, вчителем. І коли одна людина в класі сказала, я хочу бути менеджером, всі інші захихікали. І я зрозуміла, що ми, молодь, яка особливо живе в Києві, сьогодні вже дуже багато можемо дати тим, хто живе в регіоні. Особливо тим, хто молодше нас. І чому це важливо? Тому що офіційна статистика каже, що станом на сьогоднішній день 50% населення планети – це люди віком до 30 років. Тобто це означає, що за років 10-20 ми з вами будемо приймати досить важливі стратегічні рішення для країни або, можливо, не однієї. А ми будемо співпрацювати з тими людьми, хто є тут зараз, і так само ті, хто є в регіонах. Відповідно, якщо ми будемо розвиватися всі разом паралельно, шанс того, що всі досягнуть якогось спільного успіху, автоматично зростає. В 2014 році, після того, як відбулася революція, після того, як анексували Крим, після того, як почалися військові дії на Сході. Вся наша команда, вона дуже активна, ми всі були залучені до абсолютно різних процесів, хто на якому фронті. Але ми спромоглися зробити восени TEDx 2014, TEDx Київ. І знаєте, коли ми сіли в четвер, це одна з моїх улюблених інсайдерських історій, коли ми сіли в четвер рахувати, так, ну що там у нас там з продажі білетів, ми зрозуміли, що ми продали дуже багато. І треба продажі закривати. І це був сигнал до того, що люди були дуже голодні на нові смисли. Тому що вони втомилися від того, що відбувається в цій країні. Тому що вони втомилися слухати про війну, про смерть, про біль, і їх можна зрозуміти. Тому що, ну, фактично, ти постійно перебуваєш в такому стані поганого інформаційного вакууму, і тобі хочеться, ну, вийти з цього. І ми зрозуміли, що ми створили дуже важливу штуку. Тому що в той момент я зрозуміла, що TEDx є таким ключиком для того, щоб не тільки розширювати ваші горизонти, бо, ну, це міжгалузева конференція, а для того, щоб будувати довіру. Тому що люди мають можливість і простір знайомитися між собою, знаходити однодумців. І насправді це історія про те, що там можна знайти людей, близьких за цінностями. Як коли ти знаходиш людей, які близькі тобі за цінностями, тут історія про те, що насправді дуже багато є TEDx-ів по Україні. Це є
TEDx Львів, це TEDx Одеса, це вже TEDx відбувається в Чернівцях, в Харкові. Хотіли б зробити в Словутичі, я знаю, що хотіли робити в Краматорську, був дуже потужний свого часу TEDx Донецьк. І все це каже про те, що навколо цих людей, які дивляться глобальні контексти і локалізують, збираються спільноти. І після того, як збирається навколо тебе спільнота, тобі набагато простіше змінювати місто, в якому ти живеш, країну, в якій ти живеш. Тому що ви, в принципі, думаєте всі однаково. Ви розділяєте якусь одну і ту саму цінність. Для мене був дуже важливий 2014 рік. Тоді була дуже активна військова фаза, дуже багато моїх друзів і знайомих було на сході. І було так депресивно, так паршиво, і я приймала ТЕД тричі в день, зранку, обід, ввечері. І це була єдина штука, яка дозволила мені триматися на плаву, тому що я бачила, що є люди, які думають про завтра, завтра буде. І моя позиція полягає лише в тому, а яке завтра я обираю, чи я долучаюся до цього, як я можу до цього долучитися, які є взагалі можливості. У 2015 році наша команда спромоглася зробити подію, реально, божевільна команда, ми спромоглися зробити подію на 1000 людей, це з організаторами, з волонтерами, з гостями, які прийшли до нас. Коли в чатіки, от там в робочим, хтось кинув фотку з рубки, де керували звуком, ми зрозуміли, що це схоже на якийсь там реально TEDx там Ванкувер, TED Global. І нам стало дуже приємно. Ми почитали, що люди написали після події, тому що там є обов'язково зворотній зв'язок. І зрозуміли, що ми стрибнули трошки вище свого попереднього рівня, ми стрибнули вище голови, і ми повірили в те, що ми можемо. Найсмішніше в цій історії, що організатори, в принципі, є волонтерами, тому що за умовами ліцензії ми також не отримуємо з цього жодного фінансового зиску. Тобто ми працюємо в нуль. Але нас найбільше надихає те, що ми можемо дати щось місту, в якому ми живемо, створити спільноту людей, які будуть думати якимось однаковими прогресивними контекстами. І ми бачимо вже результати сьогодні, коли люди знайомляться на наших подіях, створюють якісь бізнеси, спільні соціальні проекти. Ну і це дуже надихає. Я б хотіла розказати також про один маленький секрет. Зараз наставленого час. Він звучить приблизно так. Ви можете все. Нам просто дуже часто цього не говорять, але ви почули, тепер я вас вітаю, ви можете йти тестувати. Чому це важливо? Я скажу вам в кінці. TEDx Київ завжди найважливіша частина, звичайно, спікери, бо це контент. І ми завжди шукаємо людей, які можуть запалити в наших гостях трошки вогню в очах. Так це дитя дня. І коли ми знаходимо таких спікерів, вони, як правило, гарячі тим, що вони роблять. Це видно по людині. І автоматично, коли тобі дають якусь іскру, якусь ідею, яка запалює тебе всередині, ти виходиш і ти розумієш, що всередині тебе з'являється якийсь абсолютно інший навігатор. Якщо у вас ще немає цього внутрішнього навігатора, дивіться TED. Шукайте і пам'ятайте, що ви можете все. Дякую.